На Хмельниччині жінка вигнала з дому свою невістку та малолітнього онука. Обом вже 2 місяці, як ні дожити. Та й попросити допомоги також ні в кого, бо батько сімейства у зоні АТО. Чоловік також жаліється на свою матір та поставила йому ультиматум і вимагає покинути дружину. Надзвичайні новини відвідали родину. Задача стояла нетипова – помирити невістку зі свекрухою або домогтися, аби люди забрали з будинку хоча б свої речі. Чесно кажучи, знімальній групі це не вдалося. Втім, журналісти все одно покращили становище матері із дитиною, так що боєць, який наразі захищає країну, може за свою сім'ю не переживати. Тетяні 29. Вона та її 6-річний син залишилися без даху над головою. На вулицю обох вигнала бабуся хлопчика після того, як батька сімейства мобілізували до зони АТО. Жінка із самого початку була проти шлюбу сина, а коли той реєстрував дитину, взагалі подала до суду про виселення невістки із немовлям. Ті у будинку не прописані, відтак ухвала була не на їхню користь. Після того, як вона нас виселила примусово, ми повернулись до чоловіка, оскільки ми з ним офіційно одружені, це наша сім'я, ми з ним проживали, але вже в якості гостей з дитиною. Про те, що ніде жити, Тетяна дізналася випадково, коли прийшла із сином із дитячого садка. Я був в садіку, мама мене забрала із садіку, а там помінний замок. Потім ми пішли шукати, де ночувати. Усі речі родини лишилися у свекрухи. Жінка їх не віддає і до будинку не пускає. А чоловік Тетяни нічого вдіяти не може, бо перебуває у зоні АТО. Поки батько сімейства захищає країну, його дружина та син живуть у маленькій кімнатці разом із родичами. Ось тут ми проживаємо. Нас тут живе мій чоловік, мої 2 онуків, 2 доньки і я. Нас 6 чоловік в одній кімнатці. Отут спимо в 3. Отут дитина спить, тут ще розкладушку розкладаємо. І отак ми ютимося тут всі разом. Я не знаю, що вам сказати більше, але це просто невиносимо. Надзвичайним новинам вдалося зв'язатися із чоловіком Тетяни. Той також жаліється на свою матір, бо та хоче розбити його сім'ю. Відкажіться в жінки, тому що вона не подобається мамі. І давайте будеш жити спокійно. Разом зі знімальною групою Тетяна ще раз спробувала попросити матір чоловіка повернути хоча б дитячі речі. Натомість почалася чергова сварка зі свекрухою. Я вийшла заміж за вашого сина. Вона що ти його затягнула? Буквально, я кажу, я так, його не затягала, затягнула, затягнула. Яким в тапочках, в халаті ти затягнула. Ну, так, да, він поїхав. Нащо ти розписалась? Навіщо ти розписалась? Хто в тапочках, в халаті? Ну, як вам це об'яснити? Камінці? Люди люблять друг одне одного, ні, як люблять. Вам це об'яснити? Абсолютно ні. В Кам'янці такого розпису ще не бачили. Таня, в тапочках, в халаті хто розписується? Власниця будинку – шкільний вчитель із 30-річним стажем. Як тільки мова заходить про те, що треба повернути одяг онука, жінка переводить розмову на іншу тему. Зараз речі? Да не речі їй ви треба. Це на ходу? Їй треба. Дайте мені речі, будь ласка. Я вже знаю. Дайте мені речі, їй треба речі настроїти. Дитини, от вона позвонить сину, ніби я не хочу віддати речі. І знову син прийде і зразу буде вбивати. Після 3-годинної розмови жінка погоджується повернути речі онуку у присутності міліції. Однак, коли правоохоронці приїхали, передумала. Ваш онук зараз не має одягу. Причому тут онук? Давайте я заберу онука, тільки хай вона їде звідси. Я все віддам онуку, тільки щоб вона не заходила. Я афери, знаю. Так далі. Дозволу, щоб зайти? Ні. Правоохоронці кажуть, вони не вперше присутні, коли бабуся спочатку обіцяє віддати речі, а потім передумує. Тому радять Тетяні звернутися до суду. Просто звернутися до Тетяни Юріївни з проханням, щоб, можливо, суддя надав ухвалу про те, щоб дати змогу офіційно зайти і забрати речі свої. Тому що я по-іншому в нас не виходить. Аби хоча б тимчасово вирішити питання Тетяни та її сина, надзвичайні новини звернулися до міського голови. Той не відмовив. Цю проблему я знав лише сьогодні, коли приїхали журналісти. Я зрозумів, що це серйозна ситуація. І враховуючи стан нашої держави, що ми знаходимося в режимі війни, а то чоловік воює, захищає нашу державу, наші східні кордони. І тому я зараз даю розпорядження, ми винайдемо можливість з маневрового фонду тимчасово, на жаль, тимчасово виділити житлову площу. Поки жінка була на прийомі у мера, їй знайшли і кімнату у гуртожитку, і благодійників, які пообіцяли протягом тижня зробити у приміщенні ремонт і закупити необхідні меблі та техніку. Сьогодні вже
питання вирішено, що в неї буде кімната. В неї ще є проблема з облаштуванням цієї кімнати. Це меблі, це побутова техніка. Ми винайдемо кошти. І я думаю, що мама з сином буде жити в кімнаті в нормальних умовах. Жінка, ледь стримуючи сльози, не вірить, що таки матиме дах над головою, і одразу ділиться радісною новиною із чоловіком. І я тобі хотіла сказати цю радісну новину. Тобі бажаю, щоб ти там спокійно захищав нас, захищав нашу батьківщину, і щоб не переживав, бо за мене тут потурбуються дуже хороші люди. Я хочу подякувати журналістам надзвичайних новин, взагалі всім надзвичайним новинам за допомогу, за те, що ви допомагаєте людям в їхній біді. І дай вам Бог здоров'я, всього вам самого-самого найкращого, кріпіться. І удачі вам! Я не вірила, я до сих пір не можу повірити, що таке може дійсно бути. І я дуже щаслива.